Ремонтні роботи у дворах по вулицях Національної гвардії та Коновальця тривають уже рік. Зараз тут укладають міжбудинковий проїзд бруківкою, а дві парковки – екобруківкою. На благоустрій прибудинкової території біля будинків 16, 18, 20, Коновальця 160. З міського бюджету виділено близько 4 мільйонів гривень. Це достатньо, як бачите, дороговартісний такий об'єкт. 1 мільйон гривень, десь близько мільйона гривень ми створили минулого року. Влаштували тротуари біля під'їздів. Цього року провели новий тендер, визначили переможця і дозавершуємо благоустрій прибудинкової території. Комунальники запевняють, це один із кращих проєктів міста, тож по завершенню усіх робіт місцевим мешканцям буде дуже комфортно. Цього року ми будемо мостити міжбудинкові проїзди бруківкою. Буде у нас десь близько 800 метрів асфальтування, там у нас і бетонна дорога, ми її заасфальтуємо. Будемо робити гарний тюнінг такий, будуть встановлені лавки, будуть встановлені урни, і навіть шахматні столи будуть встановлені. Так що любителі шахматів можуть готуватися і там проводити турнір. Раніше ці будинки були в підпорядкуванні військових. До ремонту двори перебували в плачевному стані, каже міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків. Це колишні кечівські будинки в народі, тобто військові, які передали місту Івано-Франківську 8 років тому. Тому дуже важливо тут зробити теж благоустрій. Бачите, благоустрій відбувається в всіх мікрорайонах нашого міста, як тільки дозволяє погода, роботи тривають. Ремонтні роботи по цих адресах мерії обіцяють завершити вже наступного року. Роман Стельмах, Олег Рудак, телерадіокомпанія «Раї».